Всім привіт! Мене звати Влад і сьогодні я вам покажу, як зробити поїлку для курчат суточних. Ось я вже зробив заготовку. Взяв бутилку, половину бутилки зрізав, знизу зробив ось такий отвір до половини. Відступив приблизно від дна 2-3 см, а потім взяв, вирізав, висота отвора теж десь 3-4 см. І все. Це поки нам не треба. Ми його забираємо. А приступаємо до цієї бутилки. Нам потрібно ось тут зробити 2 отвіра, чим я зараз і займусь. Ось я вже зробив 2 отвіра. Ось один і ось другий. Ну і зараз нам треба буде зібрати поїлку до кучі, і я буду це робити ось так. От. Зараз я досуну його донизу. Ось так у мене вийшло. Ось така бутилка, ось така поїлка. І зараз я вам покажу, як вона працює. Наберу сюди води. Ось я набрав в бутилку води, перевернув її, і зараз ми подивимося, як вона працює. Беремо бутилку і перевертаємо. Ось. Вода нікуди не виливається. Вон водичка. Ось вода. І курчата чи індичата будуть пити. А всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!